Всім доброго вечора, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні приготуємо швидку страву, яка неймовірно смакує. Це хачапурі з сиром. Беру 6 столових ложок муки вищого сорту, додаю 1/2 чайної ложки соди, цукру, солі, 1,5 столові ложки олії, 50 грамів кефіру. Це все ретельно замішую та залишаю хвилин 5 відпочити. Поки моє тісто відпочиває, я готую начинку. Сьогодні я приготую начинку з сира сулугуні. Яйце ви можете додавати, можете не додавати. Я роблю по-різному. Для начинки сьогодні використовую ось такий сир сулугуні. Натираю його на тертушку. Ось так. Ретельно перемішую. Хачапурі тісто ділю на хачапурі на дві рівні частини. Далі ось так качалкою розкачую круг. На середину я кладу нашу начинку із сира та формую такі великі хінкалі начебто. Далі я це все ретельно збираю ось так, як хінкалі готуються, тільки це в мене великий за розміром. Далі ось так я зліплюю, щоб наша начинка не вивалювалась. І обережно розкачую качалкою ось такий круг на приблизно на розмір сковорідки. Далі на суху сковорідку, абсолютно без олії, без вершкового масла, я викладаю наш хачапурік. Зверху жарю з однієї, смажу з однієї сторони хвилин 5 і з іншої аналогічно. Кожну сторону ось так змащую вершковим маслом. Далі викладаю на дощечку, розрізаю і смакую. Це надзвичайно смачно, це надзвичайно легко готується. Всього-навсього в мене пішло, мабуть, хвилин 10, максимум 15. Всім приємного апетиту, дякую, що ви зі мною. Я стараюся для вас, але підтримуйте мене лайком, підпискою.